Акцію пам'яті українських військовополонених, які загинули під час теракту в Оленівці, провели на театральному майдані Тернополя. Тут 19 учасників акції тримали плакати з написами «Оленівка» та «Поверніть цих полонених додому». Ну, в планах, щоб цей день зробити днем жалоби, так? Оскільки це був терор прямого роду. А що сьогодні? Нагадати ще раз те, що сталося, нагадати, що війна триває, що досі багато військових лишається в полоні і їх потрібно повернути їхнім рідним. Долучилися до акції рідні військовослужбовців, які зараз в полоні. Ми вирішили прийти, тому що наш племінник теж був в Оленівці, попав під обстріл, але після того, як хлопці деякі повернулися з полону, сказали, що він живий. Прийшла на акцію тернополянка Світлана Дмитрик. Її чоловік – військовослужбовець полку «Азов». Отримав поранення під час теракту в Оленівці. Був поранений, лежав в лікарні десь близько місяця. І, типу, потім його повернули назад в Оленівку і 22 вересня їх повернули додому. Дівчина військовополоненого азовця та організаторка акції Анастасія Кресик розповідає, що її хлопець захищав Маріуполь і від 19 травня 2022 року перебуває в російському полоні. Сьогодні рік цієї трагедії, і ми вирішили нагадати про це суспільству, бо про це важливо пам'ятати. Тернополянин Максим Гурель каже, про акцію не знав, побачив, що збираються люди та вирішив долучитися. Такі дати треба пам'ятати, про це потрібно говорити, тому що дуже багато героїв ще не повернулися додому. Дуже багато хлопців є з Тернополя і дуже багато є знайомих, які перебували саме в Оленівці. Нагадаю, 29 липня 2022 року у Генштабі Збройних сил України повідомили, що російські війська підірвали одну із будівель колонії в окупованій Оленівці на Донеччині, де перебували полонені українські військові. За даними Офісу Генпрокурора України, 40 людей загинули, поранення дістали 130 осіб. За рік Україні вдалося ідентифікувати тіла 52 загиблих. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.